Середа, 23 липня. Мої вітання усім глядачам. Час новини на телеканалі «Віта». Далі коротко про основні теми дня. Як не зламатися на війні? Поради психологів. Дитяча творчість на війну. І спочатку коротко про новини із Східного фронту. Сьогодні там терористи збили 2 українських винищувачі. Доля екіпажу залишається невідомою, але в Міноборони сподіваються, що льотчики таки встигли катапультуватися. І коли так, то вони зараз, на жаль, на підконтрольній бойовиками території. Війна. Ще півроку тому для українців це було лише слово. А сьогодні це реалії сходу нашої країни. Там смерті молодих, кров і страх. Але війна щодня намагається надломити і тих, хто чекає на героїв вдома. Наша репортерка Тетяна Орлова знає, як стати незламними. Олександр Бровинський – доброволець. Пішов захищати країну за покликом серця ще у травні. Чергував на блокпостах у Донецькій області. Зараз лікує фізичні та душевні рани у військовому госпіталі. Коли терористи обстріляли їхній блокпост, отримав контузію та втратив брата-близнюка. В той момент думаєш, куди би скритися, скоріше всього, коли йде обстріл. І ззаді у тебе товариші, їх треба... Прежде всего взять, занять свою позицию, чтобы отбить, допустим, противника, который будет наступать. Знаешь, что за тобой товарищи, их надо прикрыть. Вот это основное. А все остальное, это уже отходит на второй план. За словами бійця, там, на війні, він як ніколи сумував за рідними, особливо у хвилини затища. Дома на нього чекає родина та дівчина. Але після лікування Олександр готується повернутися в зону АТО, бо там залишились його друзі. Більшість досить стійко переносили ці, скажімо, тяготи служби і тяготи бойових дій. Ну, але, звичайно, потребували підтримки, потребували зв'язку з домом, з рідними, з близькими. Це для них також вагома підтримка. Потребувало того, що віри в них, що люди знають, що вони цінуються на Україні, що їхня робота, їхня дія, вона буде оцінена державою. Психологи констатують, будь-який конфлікт, а тим паче воєнний – це стресова ситуація. Найбільш вразливі до неї – чоловіки молодше 30 років. Особливо, якщо вони не мали досвіду служби. Хворих появляється, іменно, появляється на фоні всіх цих психотечних розладів. Появляється загальна слабкість, повішена роздратованість, тривога, неспокійний сон, знижений настрій. Подібні симптоми спостерігаються і в тих, хто чекає на військових вдома. Відсутність точної інформації лише посилює нервозність та неспокій. Чим більше жінка буде знати про те, що відбувається з чоловіком, я не кажу про якісь службові, наприклад, там таємниці чи так далі, якісь подробиці. Але чим більше вона буде знати, тим спокійнішою вона буде. Тому що психологічно саме те, чого ми не знаємо, викликає найбільший страх і тривогу. Навіть якщо то інформація якась негативна, але ми її знаємо, ми вже виробляємо якусь стратегію, як її подолати. Рідних, які чекають на своїх чоловіків, психологи закликають підтримувати своїх бійців. Для цього радять в першу чергу самим зберігати спокій, адже доведено, що, наприклад, настрій дружини передається чоловікові. Аби заспокоїти себе у буремні дні, слід частіше спілкуватись з близькими, займатися улюбленими справами та у жодному разі не докоряти чоловікам, що подались захищати батьківщину. Якщо жінка буде говорити про якісь хороші новини в сім'ї, якщо вона буде повторювати чоловіку, що він для неї дуже важливий, що вона пишається тим, що він робить, і що він дуже потрібний, що вони дуже чекають, то я думаю, що то буде сприяти саме створенню такого психологічно нормального стану у чоловіків, яким він там дуже-дуже потрібний. Схильні переймати настрій жінок і діти. Аби вберегти їхню нервову систему, психологи радять ділитись своїми почуттями, розмовляти з ними, пояснювати, що відбувається, та обмежити перегляд новин. А ще разом з малечою малювати та писати листи для бійців АТО. Кажуть, ці дрібнички – найкраща підтримка нашим військовим. Тетяна Орлова, Володимир Гірявенко, новини, телеканал «Віта». Схоже, знали поради психологів організатори флешмобу під назвою «Моя єдина рідна Україна». Його влаштували в одному з вінницьких дворів. Протягом години для місцевих дітлахів тривали майстер-класи із бісероплетіння, квілінгу, аплікації і малювання. Найкращі роботи маленьких вінничан у якості дарунків військовим поїдуть у зону АТО.
9-річна Настя старанно нанизує бісеринку за бісеринкою. Із намистин в національних кольорах вона виготовляє берлок у вигляді рибки. Каже, це для військових, які зараз у зоні АТО. Вони захищають нашу землю, щоб ми були незалежні. А 12-річна Катерина майструє браслет. Та на відміну від Насті, хотіла б, аби його передали дітям, які мешкають на сході. Тяжка ситуація. Я хочу зробити маленький подарунок, щоб вночі стало хоч трошки легше. Яна взялася за аплікацію. Синім кольором на ній вона позначила Україну, а поряд приклеїла червоне серце. Дівчинка певна, її робота подарує захисникам доброту і любов. І любов до України. Усі ці діти стали учасниками флешмобу «Моя єдина Україна». Його влаштували просто неба в одному із вінницьких дворів. Найкращі роботи малечі організатори обіцяють передати в зону АТО. Вже назбирали їх цілий ящик. Прямо з душею все це виготовляють, аж приємно, аж інколи просто сльози на очі навертаються, коли дивишся на ці малюнки, і там ви найкращі захисники вітчизни, ми вас любимо, ми вас підтримуємо. Ну, і в такому плані, якби дітки дуже підтримують, хоча вони й маленькі, але вони вже просто розуміють, ну так, може, там зі слів, з новин, вони розуміють вже, що таке відбувається у нас на сході. Такі флешмоби прийшли на зміну дворовим концертам, які були популярними минулого літа. Цьогоріч від гучних святкувань довелось відмовитись. Через ситуацію в країні навіть до цих майстер-класів вінничани ставляться з недовірою. Ми навіть бувало такі ситуації, що ми приїжджаємо в двір і нас запитують, чи ви не сепаратисти. Нас перевіряють, як ми спілкуємося, задають нам такі якби питання, щоб почути, чи немає у нас ніякого акценту, щоб подивитися, чи в нас нічого в машині там лишнього немає. Ну, дуже важко буває в таких умовах працювати. Аби дітлахи не сумували, для них також влаштували ігри та забави. Та традиційний уже боді-арт. Щоправда, за бажанням маленьких вінничан малювати довелось лише національну символіку – жовто-синій прапор та тризуб. Я роблю ці флаги, тому що я патріот, люблю свою країну, хочу підтримати її. Маленьких учасників флешмобу балували морозивом. Солодкого бонусу організатори заготовили майже 300 пачок. Такі свята уже провели у 5 вінницьких дворах. Планують завітати ще у десяток. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Ну, ми продовжуємо наш випуск, далі розповімо. За освітою через пів країни. Чому? У вінницьких школах запахло фарбою. Формула-1 по-вінницьки. Кілька сотень абітурієнтів зі Сходу бажають навчати саме у вінницьких вишах. Переважно це мешканці Донецька, Донецької та Луганської областей, а також Криму. Заявки на вступ до вузів особисто подали лише кілька чоловік, всі інші надіслали електронні заяви. Таких дітей ми забезпечуємо гуртожитками, да, до них, звичайно, досить такий коректний підхід, звичайно, розуміємо сьогоднішню ситуацію. Затримок із виплатами пенсій на Вінниччині немає. Про це заявив начальник обласного пенсійного фонду. За його словами, бюджетне наповнення фонду проходить за встановленим графіком. Разом з тим, залишається для чиновників проблема питання заборгованості по страховим внескам, які останні два роки ніде не адмініструвались. Зараз вона складає 9 мільйонів гривень. Борги не ради боргів погашення, а раді того, що це майбутня пенсія пенсіонерів. Тобто там, де є борг, це ні страховий стаж, ні заробітна плата не зараховується людина, яка буде виходити на пенсію. Оце єдина сьогодні у нас, будемо говорити, проблема, яка сьогодні существує. Шалена автопогоня міськими вулицями – це не сюжет голівудського блокбастеру, а вінницька реальність. Чотири екіпажі ДАІ на шаленій швидкості півгодини переслідували Гори Шумахера на автомобілі Audi, який проігнорував їхню вимогу зупинитися. Дивом обійшлося без людських жертв. Понівеченими залишилося лише 5 автівок. Подробиці у сюжеті нашої Олени Гук. Про те, що вулицями міста на великій швидкості ганяє чорна Ауді, інспекторам ДАІ повідомили вінничани. Чотири екіпажі ДАІ-вців взялись наздоганяти автівку. Вимогу зупинитися водій-втікач вперто ігнорував. Драг-рейсинг по-вінницьки розпочався о пів на восьму, четвер з вулиці 1 травня. Далі Чорновола, Київська, Євазовського, потім зворотному напрямку до Центрального мосту і по Соборній. Тут втікач ледь не збив людей, що виходили з трамваю, і навіть не подумав зупинитися. Далі Хмельницьке шосе, блока Келець-Каляліратушної, Медведєва.
На перехресті останньою 40-річчям перемоги горе-водій зіткнувся з автомобілем «Кія», який рухався по головній дорозі. «Ауді» закрутило, воно зачепило ще 4 автівки, що були припарковані поруч. На цьому все й закінчилося. Від ударів у машини водія відлетіло колесо. Жахливі були сирени, вибігла на балкон, летить машина, перекресток, удар, синя машина сюди, а далі удар, знов удар, і я розумію, що все. Не бачила, я була на балконі, я не бачила. Ми вже вибігли, коли я почула, що машину стукнули нашу. Ви водій цього автомобіля? Ви керували транспортним засобом? Вам задають питання, шановний. Я не хочу відповідати. Вам задають питання. Я розумію. Хто керував транспортним засобом? Говоріть спокійно, не треба нічого. Я. Ви керували транспортним засобом? Ви щось вживали сьогодні чи ні? Ні. У наркодиспансері ж констатували, чоловік у стані наркотичного сп'яніння. В його крові виявили залишки амфетаміну та анубісу. Документи в нього були відсутні. Взагалі, свідоцтво про реєстрацію на транспортний засіб, посвідчення водія. Перевірили по наявним облікам, які в нас є в Державтоінспекції. Значить, було встановлено, що у 2013 році даного водія притягували до адміністративної відповідальності за керування в нетверезому стані, а саме наркотичне сп'яніння. Суд позбавив його керування на 2 роки. Відповідно, він не мав права сідати за кермо автомобіля. Тепер 26-річний вінничанин щонайменше 10 років і не сяде за кермо автівки, кажуть УДАІ. А ще йому доведеться відшкодувати збитки людям, чиї автівки розтрощив. Їхали з дому з отцом на роботу. І тут ні з того, ні з сього сработали подушки, я по тормозам. І є. Я приїхав взагалі до аптеки і десь без 28 припаркувався і сидів в машині. Фактично весь перед машини знесений. Двигун, то я так заглядав через щілину, вроді би цілий, але радіатор, вся ця передня підв'язка, тут, похоже, там нема слова. Немає слів і вдаївців, коли їм доводиться стикатися з подібним. Міські та обласні інспектори оголосили безстрокове полювання на безвідповідальних водіїв. Кажуть, через них стрімко зростає кількість аварій. Минулого місяця у 3,5 рази. І виною тому, як правило, перевищення швидкості та зелений змій. Щодня зупиняють щонайменше 500 нетверезих кермувальників. На сьогоднішній день вже в нас 3940 водіїв оформлені за керування в стані алкогольного сп'яніння. Погоною зі щасливим кінцем називає наздоганялки водія під дурманом та інспекторів ДАІ Андрій Гальчинський. Досвідчений гонщик аварію бачив постфактум, годину по тому. Не гадав, що у Вінниці може бути голівудський сценарій. Чудом ніхто не пострадав, а автомобіль опасен навіть при скорості 5 км в час. За того, що маса автомобіля там 1,5 тонни або тонну 300, да? То вже він наїжджає на чоловіка, толкає, бідро ламається, тому що, як правило, першим, що касається, це бідро. Вот. І наїжджає, і маса автомобіля, колесо, чоловік вже страдає. Ми тут бачили, що і 60, і 120, і, в общем, на різних скоростях по всьому місту це шло преслідування. Міру покарання гонщику визначатиме суд, але відповідати йому доведеться за усі порушення. А це щонайменше 3 статті різних кодексів України. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Середина літа, а в школах нашого міста кипить робота. Навчальні заклади готують до 1 вересня. Міняють вікна, двері та меблі, фарбують підлогу та клеють шпалери. Ремонтними роботами власноруч не гребують і батьки школярів, аби зекономити. Про підготовку до нового навчального року у школах – далі у матеріалі. Другокласниця Оля Табуровська уже скучила за школою. Хоч до початку навчального року ще далеко, прийшла подивитись, що відбувається у її класі. Стіни обдерті, парт немає, дошки теж, в кабінеті ремонт. Школи готуються до нового навчального року. Дівчинка з нетерпінням чекає 1 вересня, адже тоді її клас буде гарний. Шайки в нас на свято, завжди є шайки. Класні. Ремонт у класних кімнатах батьки роблять переважно власним коштом. Роблять підвісну стелю, міняють двері та меблі, шпаклюють стіни, клеють шпалери. Майже всі роботи виконують самотужки. Кажуть, хочуть зекономити. Я думаю, в межах десь 5-6 тисяч ми маємо вкластися, тому що матеріали ми маємо купляти і ми хочемо, щоб вони були якісні, не десь брати, де дешевше і де незрозуміло, звідки привезене. Тому трошки вкладемось. Важко, звичайно, важко, тим більше в сучасних умовах. Але намагаємось, бо це для дітей.
Робота кипить по всій школі. У будівлі майже 40 років не робили капітального ремонту. До ладу приводять хол, медичний кабінет, коридори, міняють і вікна. Їх у школі близько 400. За рахунок саме грантових коштів, які отримала міська рада, іде заміна абсолютно всіх віконних блоків. Це така неоцінений вклад в цьому році в наш заклад, тому що самотужки, це потрібно було б років 15, щоб ці всі вікна замінити. Також буде відбуватися частковий ремонт даху теж за бюджетні кошти. Поратись з усім планують до початку навчального року. Якщо затишними класними кімнатами діти забезпечені будуть, то зі спортивним майданчиком усе не так просто. Той, що є на території школи, замалий та незручний, і спортивної зали на всіх теж не вистачає. Навантаження на спортивну залу було занадто велике. Це три класи одночасно. Ви розумієте, що використати урок потужньо, ефективно, повністю до кінця неможливо при такому навантаженні. Розвантажити спортзал 25-ї школи міг би спортмайданчик, що біля сусідньої 18-ї загальноосвітньої. Цих два заклади мають спільний стадіон. Та є одне але. Нещодавно суд визнав виділення землі під спорткомплекс та багатоповерхівку поряд незаконними. Попри рішення Феміди, роботи виконують. Хотів би звернути увагу на той момент, що будь-яких рішень суду про заборону будівництва до даної пори не існує. Крім того, позивачі ще окремо звернулися до суду буквально 18 липня, це декілька днів назад, з клопотанням про забезпечення позову, де просили заборонити проводити будівництво. Їм було відмовлено в задоволенні цього клопотання, тому будівництво проводиться законно. Приблизно 200 дітей він буде поміщувати. Там буде 5 різних майданчиків, полів. Це мрія, думаю, абсолютно кожного закладу, кожного директора мати біля себе такий комплекс. Поки одні дорослі наводять лад у школі, а інші ведуть бої за спортмайданчик, Оля готується до школи. Займається англійською, читає та пише. Шкільну форму та портфель батьки їй уже придбали. Тетяна Орлова, Олександр Малий, новини телеканал «Віта». Ось такою цю середу побачили репортери нашого телеканалу. Щодня о 19-й по будні говоримо лише про актуальне. Бо ж «Віта» – живий телеканал нашого міста. Отож, бажаю усім глядачам вдалого вечора і мирного неба, попри погоду. У четвер у Вінниці синоптики прогнозують дощ, місцями грозу. Вітер поривчастий, східний 5-10 метрів за секунду. Вночі стовпчики термометрів сягнуть позначок 12-14 тепла, вдень 24-26.